w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Witam Was, drogie braty i siostry, na Eucharystii, na tej świętej mszy, koju chcę prosławić Gospoda. Почав пережити до нашу зустрічу, яка з'являється в вершині молитви. Сьогодні з вуст апостола почуємо святу просьбу до Єзуса. Пане, научи нас молитися. Думаю, кожен з нас в житті не раз пережив святе прагнення, як навчитися молитися, як свята молитва наша була такою дійсною, так як так чинив Єзус. Сьогодні Єзус дасть нам певний рецепт, напевно, спробуємо приглядітися йому. Ale pamiętajcie, kochane, że to każda Eucharystia, tak samo właśnie ta wierszynie modlitwy, ta zustrecza żywego Boga. My chcemy odczynić nasze serce i zaprosić Jego, że my chcemy Boże przyjąć Ciebie, chcemy zustrecać z Tobą, napełnić się Tobą. Jak nawet udzielniczyć w tych świętych tajemnicach. Na początku pierwsze prosim dobrego Boga za wszystkie nasze grzechy i prawiny. Wspominają się. Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутный, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżyniach Bogu. A na землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Amen. Do świętej mszy odprawiam intencje. Modlę się dar życie wieczne dla świętej pamięci Aleksandra u 20 lat jego śmierci. Modlę się
Boża baronco всіх, хто на Тебе сподяется, без Тебе нема ничего моцного, ничего святого. Отули нас Твоей милосердностью и научи нас мудро користаться земными добротами, как пьяные вели нас до добра вечного. Господа наша Иисуса Христа, Твоего Сына, и с Тобою живи и владарить в едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання книги Заходу. У тыя дні Пан сказаў Абрагаму: «Узмоцніўся крык супраць Садома і Гаморы, і грахі іхнія сталі вельмі цяжкімі. Сыду і пагляджу, ці сапраўды чыняць згодна з нараканнем, якое даходзіць да мяне, ці не, я даведаюся». І павярнуліся мужы гэтыя і пайшлі ў Садом. Абрагам жа яшчэ стаяў перад Панам. Наблизившийся Абрагам сказал: «Няўжо ты загубишь справядлівага разом з нягоднікам? Калі знойдецца ў горадзе 50 справядлівых, няўжо ты загубишь і не пашкадуеш горад дзеля 50 справядлівых, калі будуць у ім? Не рабі гэтак, каб забіць справядлівага з нягоднікам і ўчыніць са справядлівым, як з нягоднікам. Не рабі так. Ці ж суддзя ўсёй зямлі не чыніць правасуддзя?» И Пан сказал: «Калі я знайду ў горадзе Садоме 50 справядлівых, то я дарую ўсяму гораду дзеля іх». И сказал Абрагаму адказ: «Вось я, будучы пылам і попелам, адважыўся гаварыць з Панам. А што, калі да 50 будзе не ставаць 5 справядлівых? Знішчыш увесь горад дзеля 5? И он сказал: «Не знішчу, калі знайду там 45. І зноў кажа яму: «Моцна можа знойдзецца там 40. І он сказал: «Не ўчыню і дзеля 40. І сказал: «Няхай не гневаецца Пан мой, калі скажу: можа знойдзецца там 30. І он сказал: «Не ўчыню, калі знайду там 30. І сказал: «Вось жа я пачаў гаварыць з Панам: можа знойдзецца там 20. І он сказал: «Не зруйную дзеля 20. І сказал: «Прашу, няхай не гневаецца Пан мой, калі скажу яшчэ раз: можа знойдзецца там 10. І он сказал: «Не знішчу дзеля 10. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Помяни, Боже, коли я его покликал. Помяни, Бачу, коли его покликал. Славлю Тебя всем моим сердцем, бо пошел Ты в словы в уста моих. Перед анёлами спеваю Тебе, кланяюсь перед святой Твоей святыней. Помяни, Бачу, коли его покликал. Славлю имя Твое за милосердность Твою и верность. В день, коли Тебе покликал, Ты почул мяне, повеличил моц моей души. Помяни, Бачу, коли его покликал. Узнеслый Пан пачесть покорного, а гонористого познає здалеку.
зробить за мене. Милосердность Твоя, Пане, навеки, справу Твоих не покидай. Помяни вашу, коли Его окликал. Czytanie послання святого апостола Павла до Колосянам. Брати, поховані в Христі разом з Єсусом, ви воскресли так само в їм, дякуючи віру у діяння Бога, який воскресив Його з мертвих. І вас, мертвих про грехи і необразання тіла вашого, і Он оживив разом з ним, дарувавши всі грехи. І Он стер запис наших долгов относно постановок, який був супроть нас, і скасував його, прибивши на крижа. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мы приняли духа усыновления, выкличем Богойча. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Тебе, Пане. Kiedy Jezus był w pewnym miejscu i modlił się, i kiedy wyrastał, один z uczniów Jehowych сказал Jemu: Panie, nauczy nas modlić, jak i ja nauczył swoich uczniów. I on сказал im: Kiedy modlicie się, кажите: Ojcze, niechaj święcится imię Twoje, niechaj przyjdzie władarstwo Twoje. Chleba naszego codziennego daj мне сегодня, и отпусти нам грехи наши, bo i my odpuszczamy każdemu dłużniku naszemu. I nie uwodź nas u spakusu. Zatem сказал im: Ktoś z was mają czy siabra, pójdzie do jego, a południe i skaże mu: Druże, pozycz mnie 3 bochany, bo siabr mój z drogi zajszł do mnie i u mnie nie ma czego dać jemu. A to jest внутри skaże jemu okaz: Nie turbuj mnie, drzwi już zamknione i dzieci moje na ложку со мною. Nie mogę ustać i dać Tobie. Кажу вам, коли он не устанет и не даст ему за того, что той сябра его, то за настойливости его устанет и даст ему корки потребуя. И я кажу вам, просите и будет дадено вам, шукайте и знайдете, стукайте и отчинять вам. Бо кожный, кто просит, отрымливает, и кто шукая, знаходить, и кто стукает, тому отчинять. Коли некого з вас, батьки, син попросить риби, ті той подасть йому замість риби змію. Або коли попросить яйка, дасть йому скорпіона. Коли ж ви, будучи злыми, умеете давать добрые дары детям вашим, тем больше Отец Небесный даст Духа Святого тем, кто просить Его. Это слово Пана. Тебе, Христе. Конечно, liturgia słowa porusza, думаю, таку вельми важный temat у житті духовному кожного з нас, тему молитви. Думаю, кожен з нас хотів би ось мати таку моц молитви, так як Пан Єсус. Бо знаємо добре такі моменти, коли Пан Єсус
Jezus говорит слово и так чинится. Размножение хлебов, оздоровление, успокоение, бури и так далее. Столько чудов разных знаков деятельности Бога на слово и молитву Иисуса Христа. Ja najświetniej nawet patrzę, bo pierwsze czytanie rozpowiadaje nam ten dialog, można сказать, sama ta forma modlitwy Abrahama z Bogiem, jaki próbuje ocalić Sodomu i Gomorę. I właśnie każe, czy w związku z tym, że tam tak samo jest na pewno sprawiedliwe, czy zniszczyć tak samo, czy po prostu Twoja miłosierność, dziękuję, czy tym sprawiedliwym będzie jakby prolitая na усіх, nawet i na grzesznych. I Pan Bóg patrzy, że posłuszny i patrzy, że On tak naprawdę ma wielkie serce, wielką miłosierność, любов do każdego z nas i gotowy przebaczać. Zatrzymał się Abraham na 10 i można zadać sobie pytanie, czemu tylko 10? Ale to związane z wielmi konkretnym cyfrą, bo 10 to czysło, скажем, liczba tych mężczyzn, jakie potrzebna być, w konkretnej miejscowości liczyło się городом. To jest 10 to minimum. A тут говорка idzie про оцеление городов. Kiedy nawet będzie 10. Nawet kiedy będzie 10. To jest to najmniejsza liczba, jaka to Господь i tak проявит свою милосердность. To wielki taki podkaz dla każdego z nas. Bo czasami nam zdaje się, że tego zła tak wielmi szmat wokół nas jest, że to nie ma czym, ale Pan Jezus, Bóg się nie mówi, tym pokazuje nam, że nawet kiedy tych sprawiedliwych, tych, którzy żyją z Bogiem, tych, których serca całkowito dowierają Gospodu, którzy żyją powodem Bożym Słowem, będzie tak naprawdę nie szmat. Ale takich przykładów my mamy szmat. Właśnie jak to zaczyny, jak zakwaskę, kidać i pronosić wielki plot. Tak samo ze sprawiedliwymi. No, kochanie, nie opuszczajmy ruki, ale tak naprawdę mkniemy się do tego Boga, co prawdziwy byli tymi, którzy, скажем, sprawiedliwym w oczach Pana Boga. Dziele jakich on gotowy oceniać, że Chrystus nie zniszczyć. Ale хочу się w osobliwy sposób wasze zwrócić uwagę się sztuki na modlitwę. Wiecie, nie raz tak zdarza się, że przychodzić do mnie i do świata i pytają się про jakąś taką modlitwę, która była taka mocna, jak na pewno Pan Bóg, że nie wytrzymał i wysłuchał i dał nam to jeszcze nam nieobchodne. No tak nam po ludzki chodzi, co zdaje się, że jest no na pewno właśnie takie super modlitwy, jest modlitowniki, u jakich wielmi szmat, jaka to hierarchia, jakie ważniejsze modlitwy, jakie nieważne. Czy modlitwa, litanie do serca Pana Jezusa ważniejsze czy mniej ważne od modlitwy różańcowej. No i teraz spróbujmy odkazać, jaka to jest najważniejsza. I czasami jest właśnie to takie, nie dajcie was taki super recept, jak on pomógł nam w tym wszystkim, jak my byli wysłuchani. Bo nam u pierwszych już chodzi o modlitwę być wysłuchani. I Pan Jezus właśnie na ten zapyt, prośbę apostołów, i każe, Jezu, nauczy nas modlić. Zobaczysz, że modlitwa Jezusa wiele taka pełna. Że naprawdę Jezus, kiedy mówić, kiedy modlić się, kiedy prosić, to tak naprawdę właśnie tak i staje się. I zobaczysz, że właśnie to się pamięta, że to zrozumiała, że właśnie w uczni pragną tak samo nauczyć się tej modlitwy. I Pan Jezus daje nam tę modlitwę. Daje nas, uczy nas modlitwa Ojcze Nasz. Czy modlitwa Ojcze Nasz, to ta modlitwa, jaką ja kiedyś skażu, to все станется, to my modlić się wiele często tej modlitwy. I получили мы все то самое, что хотели там в нашем życiu, tak od razu to ciebie. Думаю, маем досвід того, что jakby nasza modlitwa nie wysłuchana. To czym to ty sekret gadałeś? Bo naprawdę modlitwa uczy nas wiele ważne. Nieważne u tych słowach, jakie wykazuje co w tej modlitwie, ale tak naprawdę u tym, jak Jezus rychtuje serce człowieka, jaki zaczyna modlić. I modlitwa Ojcze Nasz, w pierwszym rzędu rychtuje nas właśnie te postawy, jakie powinno być serce każdego z nas, kiedy ja przychodzę na modlitwę. I ta modlitwa mianowita про это. Хочу, чтобы мы ее проглядели сегодня. Jeszcze raz, bo dobrze je znają, powtarzam wiele często, nie raz nawet za dnia. Молим się w tej modlitwie.
Ale про що хоче сьогодні на що хоче звернути увагу Пан Єсус? Перше, і Він нам говорить, коли молишся, to говори тата. Może pyta ojca, Abba, tak naprawdę. Tłumaczy co dosłownie tata. No, zrozumiałe, tych, kto tłumaczyli to z oryginału, no jak to im dziwno było, tak, kiedy oni mówili, tata nasz. No bo jak to nam, widzicie, to zdaje, co też Bóg. To ktoś ci wielki, najwyższy, no to pro nam się ojca skażą. Ojca nasz, tak. A potem mówić, tata. У гэтым тата это не толькі пра тое, якім хто з'яўляецца для нас Бог, але хто мы для Бога. Калі Бог это наш тата, то тады мы хто з вами? Дзеці. І гэта першая пастава сэрца. Стаючы перад Господам, прыходзячы на малітву, стань як дзіцё. Стань як дзіцё. Ведаеце, нібы гэта так проста. Ale powiedzcie, jak często my jak stajemy przed kim? Przed Twórcą, przed naczelnikiem, tym, jaki kieruje усім, przed nastawnikiem nawet, przed Panem, bo się słucha tylko. I powiedzcie, jak to zupełnie inne. My dobrze wiemy, co to znaczy stać przed naczelnikiem czasami grzeszności. Czy przed, jak słucha przed Panem jakimś. A Pan Jezus говорить, коли приходиш до Бога на молитву, стань перед Ним як дитё. А що значить дитё? Поглядите і зможеш, як це працює. Конечно, потом, як уже діти виростають, то вони так само вже починають як дорослі комбінувати. Але дитё, коли маленьке, то у його одно тільки слово «дай». I w pryncypie больше нічого. І я можу не говорити, дай, а я тоді буду, скажем так, не ведаю, застилать кроватку, прибираться, чи буду послухмянны, чи что-то. Это потом уже мы научим детей так, что и говорим, ну, коли з'ясі, ну, то тоді ми тобі дадим щось там. Это мы вучим. Так naprawdę, ось такого запевної залежності. Але коли ось дитё jeszcze małe, коли jeszcze nie nauczone tych pryncypów, скажем так, сувязям наших тут земных дорослых, то якою постава? Просто дай. І больше нічого не існує. Дай мені. І поглядите, як часто ось дитё стоїть там перед чимось, що йому хочеться, цукерку чи щось, і люди просто тупать ногами кричать, дай, більше нічого. І такі батьки завжди не ведають, що зробити. Вже просто не витримовують, ну, бо кричить, нам się już wstydne, jak to, że te dzieci zdaje, no to dobra, kupię tobie i dam. I to nie znaczy, że to tak powinno być, ale про поставу, є про заховання. І Пан Єсус говорить, стань як дитя. І сьогодні поглядите, де Він говорить, коли ніхто з вас, у батьків ваших, син попросить риби. Каже, тата, я голодний. Чи попросить яйко, чи попросить хліба. To что, ty dasz mu zamiast ryby jakąś zmyju, kurzaku, czy skorpiona, czy kamień zamiast chleba? No, конечно, nie dasz. No kto z was, батьков, ось своему дитяти скаже, кто попросит, скаже, мама чи тата, я голодный, дай мне поесть. Ты скаже, иди, не дам тебе. Моя мама najszczęśliwsza wtedy, kiedy jak przyjedziesz, to po prostu zjem to, co ona przygotuje. No to все, это самое счастливое, ничего не треба, просто я з'ем примушности. Подождите, Бог это был накормить, это что-то закладено в нашем таким. И Пан Єсус говорить, скорее, вы, батьки, своим детям даєте то, что доброе. То ж я, як так само ваш отец, не дам вам то, что вам потребное, не вам добре, не дам вам Духа Божого, Духа Святого. Конечно, да. Ale każdy z nas, kiedy przychodzi na modlitwę, powinien siebie czuć jak dziecię. Nie to, że Panie Jezu, Panie Boże, daj mnie coś, a ja już postarаю się, budu jakby i продумаю, jak to dopiero kupić Ciebie. Jak to tak pokombinować, jak jakby uprosić mojego Boga, żeby On po prostu dał mnie to, co mi potrzebne. Panie Jezu mówi, tak nie pracuje.
nas nie ma po prostu ніяких takich skarbów, грошей, czy jeszcze czałości. My może po prostu stanie dzieciom. To pierwsze. Ale na tym nie zakończać jeszcze, to mała. Dalej mówić, kiedy staniec każe ojcze, to jest tata. A dalej, niechaj świecić imię Twoje. Co to znaczy? Inaczej niechaj będzie prosławione imię Twoje. I jeszcze prościej, to сказать, Tata, ja lubię Ciebie. Tata, ja lubię Ciebie. Nawet dokładnie prawie to. Niechaj prosławić Twoje imię. Niechaj we wszystkich wiekach, we wszystkim świecie, we wszystkim będzie prosławiony Ty. Как все верили, как все задобрялись, как все Тебе просто так уже бачили, так як я Тебе бачу. Это докладно про это. Я люблю Тебя. Czy jest taka postawa u nas na modlitwie, kiedy my przychodzimy? Czy naprawdę my stajemy się jak dzieci? Każą, tata, lubię Ciebie. A только już następny, jeszcze to один ważny moment. Niechaj świecić imię Twoje i niechaj przyjdziesz to wolodarstwo Twoje. Co to za wolodarstwo takie? Niechaj przyjdzie wolodarstwo Twoje. Wolodarstwo to miejsce, wolodarstwo to co? Wolodarstwo to Bóg. Mówię to, że Boże wolodarstwo Jego, to sam Bóg. I co to znaczy? Tata, ja lubię Ciebie i Ty dla mnie sam ważny. Настолько ważny, że kiedy nawet nie dosięgnie tego, czego mnie może хочется tak po-ludzki, to tak nieważne. Bo ja mam Ciebie, bo Ty dla mnie najważniejszy. Kiedy poglądacie, jak szmat trzeba podrychtować do nasze serca. Przed tym, kiedy my zwierniemy się do Bożu z prośbą. Jak szmat trzeba postawić, my tak wiele często możemy prominąć. My możemy przyjść i сказать, Boże, daj mnie pomniejsze, da pomoże mnie, ratuj mnie, nie bój się sztości. A Pan Jezus mówi, kiedy przychodzisz do Boga, skażesz Mu, tata, wiele Ciebie lubię, Ty dla mnie najważniejszy. Ty mój sam wielki skarb. Ничего не так варто в моем życiu jak Ty. I тому я szczęśliwy tylko тому, że Ciebie mają. Тому, że Ty dla mnie najważniejszy. Kiedy prochę się nie Pan Jezus mówić. I powiedzcie, to postawa modlitwy. I często bywa tak, że po prostu to musi przypominanie. I my przychodzimy do Boga, no tak po prostu, właśnie jak do tego pewnego naczelnika. Той, хто може все порішити в нашому житті, як то допомогти. І думаємо, а що тут зробити, як тут це, як задобрити, як ще щось. А Пан Єзус усім не про це говорить. І Богу не залежить на нічим, що ми можемо дати його тут нематеріальне чи ще щось. А Він потребує нас. Він хоче з нами, ось я то будувати відносини. Тата, люблю Тебе. Ти для мене найважніший. І тільки тоді Пан Єзус говорить, і тоді звернешся, хлеба нашего штоденного дай нам сегодня. Дай нам на сегодняшний день, на тут и теперь. Не прошу Тебя чего-то такого надзвичайного. У этого мужчин это такая просьба просто дай мне то, что я Тебе здається буде для меня найлепше. Бо до конца сапраўды мы не ведаем. Мы можем, конечно, быть перакананыя, что вот то и то, это для меня будет найлепше. Ale думаю, że już każdy nauczył się i nieraz uwidział, że jakby prosił coś jedno, Bóg nam daje drugie, a okazuje się, że to będzie drugie nasz lepsze u końca końców, czym to, czego my prosili. Panie Boże, tata, lubię Ciebie. Ty dla mnie najważniejszy. Daj mnie to, że jak Ty думаешь, że Ty jak wiedziesz, będzie dla mnie samym takim dobrym i najważniejszym, najlepszym. Powiedzcie, jaka jest swoboda w tym ziemi. Bo wiele często my skowane, my jakby tak jak troszkę u pełnej jakby wязниcy właśnie tych naszych żadaniów, naszych pragnieniów, tego naszych planów. A Pan Jezus mówi o tym, że u modlitwy do Boga bądź taki swobodny. Poprosić tylko właśnie tego, co potrzebne mnie na сегодня, właśnie na tej. I kiedy mnie potrzebne, i Господь wie, że mnie potrzebna сегодня wielka wieczera, uczta taka
празднование, супер, так, об столы аж ломались, то так и будет. Ale kiedy, Господи, Ty chodzisz, a pierwsze po prostu mnie weźmie to kawałek chleba, lusteczka chleba była. To jest coś prostoje. To i za to Tobie dziękuję. I wierzę, że to dla mnie lepsze. Że na dzisiejszy dzień naprawdę mnie weźmie ta potrzeba. Daj mnie chleba na dzisiejszy dzień. Nie na завтра, nie na kaliści, na сегодня. A завтра i znowu буду, jak Twoje dzieci stawać przed Tobą. Говорю, Тата, будь со мной сегодня. Давай мне то, что мне необходимо на сегодняшний день. И когда мне необходимо и потрібно, не ведаю, шмат, сьогодні грошей, бо щось ці розміні, бо хочу зробити, то і так і буде. І так направду буде. І я знаю людей, які ось відкривають, які, наприклад, заробляють вельми шмат, але які розуміють, що це не просто, це супер, вони такі круті, але що це Господь їм дає, як праз їх дійничать. И дали им на сегодняшний день это, говорят, что теперь денежек, я хочу тебе послать, как ты забил то и то. А это вот такое Божье мышление. Тата, люблю тебя, ты для меня найважнейшее. Дай мне то, что тебе, как ты ведаешь, будет для меня самое важное, найважнейшее. Конечно, в этом будет наши якісь просьбы, то, что для нас важно, как нам здається. Але в этом всім є певна свобода, коли ти так хочеш. Kiedy zaправдивується, це то, що від тебе залежить. Але дальше не понизу звертає. І відпусти нам грехи наші, які ми відпускаємо должнику нашому. Це вельми часто, так направду, молитва, наша молитва не действенная. Простое, что мы носим у сердца не пробачение. Что у сердца у нас есть вот это такая великая почуття кривди, непробачення. И это акт, это не про эмоции надо. Бо у эмоций у меня могут быть негативные, в том смысле, что когда я вижу с кем-то, что мне как бы начинает это тиснение подносится, что давление, потому что бо что-то неведомо, вельми моцно мне скрывдили, и так не просто, что это не выкреслишь. А это про поставу моего выбору, что я свідомо не хочу не помстить, и не хочу вот у сердца носить, вот обучать вот эту кривду, непробачение, навіть ненависть. Это про мой выбор. Что я могу навіть за того, кто меня скрывдил, кто для меня является певним тяжаром, кто для меня является болем. Я могу сказать, Боже, благослови его. Дай ему еще подходное, как просто он был полный, наполнился, как он познал тебе. Когда это далеко от человека, от Бога, який кривдить, може шмат кагосьці, я Боже, как тебе познал, как изменился, как я заправдил его, твое благословение его спочило, как я его мог принять. Kiedy jakże to ważne, że to pробачение, вельми шмат, że to молитва не выслухнут наших, простое, что действие у сердца мы носим, że to непробачение. Może сегодня нам треба, ось так подумать и зрозуметь, а кому я свободы маю из сердца пробачить? За кого я маю сегодня помолиться, як знак моего пробачения? И далее może мне не будет легко за tym człowiekiem, bo i on mnie będzie wельми mocno ranić. Ale ja rozumiem, ja pробачаю. Я не кривжу, я не наношу ненависти в моем сердце. Kiedy Pan Jezus tak w uczycie niektórych razów przypowieści говорил про то, kiedy каже, иди с кем, kiedy brat coś ma super ciebie tam i tak dalej, kiedy ty idziesz z nim do судьи, to каже, поjednajcie z nim jeszcze przed tym, jak ty staniesz przed sędzią. Bo kiedy nie, to ciebie po prostu кинуть w wязницу, aż покуль nie oddaси, to już to winien. I это образ человеческого сердца. Вы подойдите, мы часами нам сдается так, что это мы закрываем эту свою кривду, пусть и не пробачаем в своем сердце, и хотим якби это своим способом выражить, только сами по себе, якби без Бога. А это немовчимо. Когда что-то приносишь перед алтарь дар свой, а маешь супроть брата своего, иди поеднайся с братом, тогда приди и склади ахвяру перед Господом. Пробачение. Pan Jezus wельми часто про это говорит. Повторяє, что это вельми то, что может быть перешкодой. Тому, когда приходишь на молитву, когда стоишь перед Господом, скажешь, Тата, я вельми тебя люблю, ты для меня важнейший. Хай твоя воля исполняется в моем жизни, хай то, что ты хочешь, хай не будет в моем житті. А я так само пробачаю, не ношу кривду в своем сердце.
I opocznie na szczęście Pan Jezus mówi i nie bądź nas u spokusu. To znaczy po prostu pomoży mnie. Bo это все слабости мои. Нам czasami tak samo zdaється, що я сам з усім пораджу, що я дам ради. Вот возьму себе вот от сегодняшнего дня, сегодня посповедам się, сегодняшнего дня вот возьму себе в руки и все, я буду супер святым. Думаю, кожен вже навчився на власному прикладі. А дійшов конфесіоналу, туди-сюди закрутився, уже ж пусті знову вилетіло. То слово, то якесь цівета, то кривда, то ще 1000 різних справ. Пан Ісус говорить, попроси своего Отца, попроси тату, как он тебе подавал. И вот они не уводят нас у спокуса, это тогда поможи мне. Сам не умею. Уже пробовал не раз. Уже столько разов пробовал. Не умею, не знаю я. Да поможи мне. Это не вельми просто. Але поспробуйте вот так сегодня пережить эту молитву. И поглядите, это не справа то, что мы еще не будем его наш говорить. А это не справа тем, что это от этих слов залежит. Или вы будете молиться на ружанце. Але коли ваш постава сердца будет докладно такой, что мы будем вставать перед Богом с таким, что «Тата, я люблю Тебя, Ты для меня важнейший, как Твоя воля исполнится, да поможи мне, ратуй меня». То якой бы вы молитвы не молились, и она будет огромная. Czy to będzie litanie, czy wianocze do Bożej miłosierności, czy jeszcze coś, czy będziemy молиться ногами, kiedy idziemy u pielgrzymcy, czy co by my nie robili. To nie od słów zależy, ale zależy od tego, jakie będzie moje serce. Jakie by się nie było, jakie by stoić przed Gospodem. Kiedy про się nie Pan Jezus говорить. I włóczy, czy mówi, czy może tych słów swoich uczniów, to tak naprawdę pokazuje im, jakie ma być wasze serce, kiedy stoicie przed Bogiem. I kiedy takuje wasze będzie serce, to wiercie w to, że Bóg, jaki jest dobrym Ojcem, jaki nas lubi na szmat больше, czym nasze батьки, czym wy lubicie swoich dzieci. Bóg u 1000 razy, u miliona razy lubić waszych dzieci bardziej, czym wy ich lubicie. Bo wy lubicie tylko tę любовь, jaką Господь wam da. A on jeszcze pełny, on bardziej szczery, всім, jak się nie sam говорить. Tym больше Ojciec, Wasz Niebiesny, dać Ducha Świętego Ty, kto prosicie Go. Dać to, co Wam необходимо тут и теперь. Kiedy Wy będziecie stawać jak Boże dzieci przed swoim Ojcem. Все не będzie prosto tak naprawdę, słowa. Ale sami rozumieją, że to aby wypełnić, bądź tak przed Gospodem, to trzeba nie stąd, bądź uczyć na nowe i na nowe. Припинайте про это. Зробіть уже ланцюжок, постави серце, вчитеся этого. Вертайтеся за кожним разом, коли стаєте до молитви. Узбудіть у собі вже эту интенцию. Станьте и скажите: «Тата, я не моцно люблю Тебя. Нехай Твоя воля исполняется. То, что Ты хочешь, нехай буде у моєму житті». І тоді скеруйте ту просьбу, може, але з таким ось заміром, але так, як Ти схочеш, бо Ти найважніший. Для мене Ти саме важний. И nawet коли не достигнешь сегодня чего-то, то и так буду счастливым, потому что я маю Тебе. Пробачаю сердцу сил и дай мне все потребные, необходимые силы, борони меня от зла. И с тобой поставим. Побачите, як это денниче, як это простий такий рецепт, так направду, приносить судовні плоди в нашому житті. Аминь. Визнай нашу віру, віру в одного Бога, Отца Всемогутного, Творителя неба и земли, усего бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святого, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, от единосудного Отцу, праздник якого все осталось, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и уселовился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по Писания, и возвещен
святить праворучайца, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і його благодарству не буде конца. Віру у Духа Святого, Пана і Животворцю, який зайця і сина походить, якому разом зайцом і сином належить поклоніння і хвала, який промовляв раз пророків. Віру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрест для відпущення гріхів і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Jezus zapewnił, że kiedy będziemy prosić, to otrzymamy. Тому wzniesiemy nasze modlitwy do niebiesnego Ojca. Молимся за святый костел, как раз его служба во всем свете прославлялось Божие имя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех людей, как кожный человек имел удосталь штуденного хлеба. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які живуть у незгоді, щоб вони пробачили один одному учинені кривди. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлих, щоб, дякуючи Божій милосердності, вони уділішили у небесній хвалі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас самих, как Бог дал нам силы перемогши все спокусы. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся для життя вічного, для наших близьких, померлих, особливий спосіб Божої милосердності, довіряємо святой пам'яті Олександру, 20-ю годину смерті. Вічно відпочинок на їм, Пане. А світло вічне нехай їм світить. Нехай відпочивають у спокої вічним. Амінь. Боже, Ти нас хрост, оживив нас разом з Христом, пробачивши нам усі провини. Вислухай наші молитви і спаши нам Духа Святого. Раз Христа, Пана нашого. Амінь. Номер 327. Нас
як вяру прийняв, Бог Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Всемогутний Боже, прийми дары, які ми Тобі складаємо з Тобою, що, дякуючи Твоїй щодрості, отримали. Нехай праз мост Твоєї ласки эта ахвяра освятить наше земное життя і приведе нас до радості вічної. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойчу, Всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. І ў сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашы грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Твою хвалу разом з імі, усклікаючы. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, повния хвали Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцою Духа Святого Ты ўсё оживляеш і свячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстая ахвяра. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцою Духа Твоего гэтыя дары, які мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталі яны целом і крывёю Сына Твоего нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таемніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маё, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама го цудоўнае ў воскресенне Него шчасця і чакаючага другога прыйсця, з падзякай складаем Табе гэту жывую святую ахвяру. Узгань просім на дар Твайго касцёла. І прыні яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівлены.
Дозволь, как мы узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом во Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв с Наисвятейшей Панной, Богородицей Марией, со святым Юзефом и прочистым Авраамом, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и всеми святыми, про заступництво яких мы сподеемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта вера нашего поеднания принеси всему свету спокой и избавление. Будь ласкаво умацовать у веры любови костел Твой, який перегримує на землі, со слугой Твоим Папом нашим Львом, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і всім народом Тобою откупленим. Будь милостивый, да просьба у этой сяги, яка по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, и всіх, хто у ласці Твоей дошел з этого світу, милостиво приймів володарство Твое, де і ми сподіваємося бить, как разом з ними завсюди радуватися Твоей хвале. Праз Христа Пана нашего, праз якого одорвай свет всякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого. Ласкаво упокоит наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, Христе, Збавца нашего Иисуса Христа. Но Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего, и муж ласкавый згодно с Твоей волей дарить их спокойной едность. И живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось Баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливе покликане на вечерю Його. Пане, я не вартий, как Ты вошел для меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Благослови душа моя Пана,
и не забывай про усилия его добродействия. Номер 31. Скажи мне только слово, и душу мою очисти. Ангеля варты, как пришел Дамяне, ты скажи мне только и душу мою очисти. У хлебе Твоим схованный дух, яко жизнь можем. У вине Твоим горит огонь, яко не можем выпить. Как пришел Дамяне, ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Ангеля варты, как пришел Дамяне, ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Духу Твоим хлебе, огонь Твоим вине, великие суды приймають наші узни. Пан зійшов на землю, вчинив нас новим створенням. Нехай на взор аньолов огонь і дух нас направляють. Ангеля варты, как пришел Дамяне, ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Ангеля варты, как пришел Дамяне, ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Номер 5. Иисус, сердце ты моим, радость избавления мне открыл, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебя чинить могу, как показать
Помолимся. Panie nasz Boże, my приняли на святейший сакрамент вечную вспомин муки Твоего Сына, ученикам гэты дар Его невыказной любови, посприял нашему збавлению, праз Христа Пана нашего. Послухайте, ласка, душпастерські. На 17-ту звичайну неділю, дорогі парафіяни, шановні гості, щиро дякуємо за супольну молитву, за складення ахвярувань, за усіляку оказану допомогу і служення, так само за ахвярування, складені на будову костюма. Нехай вас добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. На гэтым тижні в літургії костюла у авторах 29-го спомін Святої Марти, Марії і Лазара, сябров Єзуса Христа. У п'ятницю 1 жнівня у спомін святого Альфонса Марія Львіори, біскупа і доктора Костьола. На гэтым тижні так само прибитає перша п'ятниця місяця, день молитви до серця Пана Єзуса. Пам'ятаємо так само тим, що у першу п'ятницю місяця є можливість приступити до сакраменту поєднання, сповіді. Додатково святая мша 12 годині. Після вечорового набожества запрошаємо на всеночну адорацію інтенції оборони життя і святості для сім'ї. Перша субота місяця, так само, день молитви до беззаганного серця Марії, набожество розпочинається у 18:15. І так само наступна неділя, це перша неділя місяця. На 12 годині святая мша інтенцію живого ружанця нашої парафії. Інтенція живого ружанця на місяць жовтня, молимося в твердості у наших сім'ях, у нашій парафії, усьому народу, в опеці Матері Божої у справі будови нашого парафіального костьола. Кожний авторок у каплиці відбувається набожество про заступницю святого Антонія Падувацького. Інтенції можна на складкову святую мшу можна записати відповідним шитку, а кожну середу запрошуємо на молитви до святого Юзефа, особливо за наших ахвяродавців, доброчинців. Сьогодні, після кожної святої мши, можна благословити наші транспортні сродки, коли є така потреба, і будемо молитися так само супольно разом з усіх водителів з нагоди успоміну святого Криштофа. Виходячи з каплиці, можна набити цікаві книги, часописьма, газети. Запрошуємо до читання католицької преси. І усім юбілятам і іменинникам надходжучого тижня складаю найліпші пожадання, здоров'я, супокою в ваших серцях, у ваших сім'ях, а так само шматликих Божих ласкав і опеки Марії, Матері Надії. На сьогоднішній день проживання неділі прийміть дар Божого благословення. Пан з вами. з Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, а и Отец, и Сын, и Дух Святый. Amen. Идите в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой скину пекло шатана і інших злих духов, які нас убудушнують по світі. на святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 103. Тебе,